Не давали їсти, поки не підписав явку з повинною. Сьогодні в окупаційному Нижньогірському районному суді захист Айдера Кадирова допитав адвоката Олексія Ладіна в якості свідка. Він представляв інтереси громадянського журналіста в день його затримання. Ладін розповів, як не міг потрапити до підзахисного, якого утримували ФСБівці. Адвокат зміг побачитися з Айдером Кадировим тільки після того, як той під тиском ФСБ підписав явку з повинною, пише «Кримська солідарність». Пізніше він оскаржив його разом з адвокатом. А захисниця Лілія Гіміджи наполягає, що треба встановити, чи існує Дададжонов, який буцімто вербував Кадирова до ІДІЛ. И необходимо с точностью установить обстоятельства, которые могут свидетельствовать о прекращении уголовного дела как в отношении самого Дададжонова, так и в отношении моего подзащитного. А именно, жив ли Дададжонов или уже умер. В ходе одного из допросов один из свидетелей стороны защиты показал, что со слов сотрудников ФСБ Дададжонова уже нет в живых. И это одно из оснований по Уголовно-процессуальному кодексу, когда дело в отношении него должно быть прекращено. Політв'язню Шабану Умєрову стало зле під час слухання. Сьогодні в Південному окружному військовому суді Ростова-на-Дону розглядали справу другої сімферопольської групи про так званий тероризм, в рамках якого проходить 25 кримськотатарських активістів. 51-річному чоловіку стало погано через задуху. У залі російського суду немає вікон, а система вентиляції ледь працює, повідомляє «Кримська солідарність». Суд оголосив перерву для провітрювання приміщення, а окупаційний прокурор порадив літньому чоловіку спробувати підняти ноги, щоб кров прилила назад до голови. В СІЗО до 5 червня. Окупаційний Джанкойський райсуд продовжив термін тримання під вартою українському військовому Євгену Добринському. Він мав виступити з так званим останнім словом, але через карантин його не випустили з камери. Добринський, нагадаю, зник зі спостережного пункту біля КПВВ «Чонгар» 30 травня минулого року. Поряд з постом тоді виявили сліди боротьби, зброю та його телефон. Добринському закидають незаконний перетин межі з Кримом. За це окупаційні прокурори вимагають відправити його до в'язниці на 4 роки. Отцы сидят в тюрмах. Кримські татари завжди жили в мирі та злагоді. Матері політв'язнів та кримсько-татарські активістки з Білогірська та селища Октябрське висловили незгоду із репресіями проти корінного народу. Кажуть, чоловіків та жінок із маленькими дітьми несправедливо засуджують. Люди зникають безвісти, а тих, кого вдалося знайти, виявилися мертвими. Тиск окупантів на мирний народ триває. Вам всем известно, что мы все всегда жили в мире, и никогда среди нашего народа не было ни террора, ни угнетения других национальностей. Очень обидно, что люди, которые созидают, живут мирно, воспитывают детей в духе ислама, религии, которая призывает только к миру и возрождению, огульно так нас обвинили. Мен эминим, bizim балаларымыз террорист дегел. Бұл хапсханелерде тек бірер қоймадылар. Хоранталармен беребер бала, баба, күйеу, аға қардашны алып хапсханелерге соқтылар. Ama cemaatimiz bir daim bizi yalnız tek kaldırmadılar. Ular bizlerin ballarımızın koz yaşını sildiler. Bizleri ziyaret etip bizlerge ruh verdiler. Siyasi mabuslarga her daim mektuplarla beraber ularını kuvandırdılar. Apaylar akaysız kaldı. Ballar sağ babaların vaktinde oksuz kaldı. Analar, babalar, soysop akraba bir terekten kaldı. Yardım etken adam kalmadı. Meftalarını kötergen adam kalmadı. Onun için biz göremiz. Ne kadar insanları joyuldu. Табылған кішілері де олісini таптық. Тихе знищення рідної мови. В окупованому Криму вчителі Верхньоріченської школи Бахчисарайського району змушують відмовлятися від навчання кримсько-татарською мовою. Батькам учнів роздають заповнений бланк заяви, де замість рідної кримсько-татарської чи української вписана тільки російська мова. Про це повідомляє активістка Ельмаз Харемле. Раніше в Сімферопольській школі номер 8 з батьками проводили бесіди, щоб змусити відмовитися від навчання кримсько-татарською.
Росія перекидає до українського кордону мотострілецьку бригаду з Кемеровської області. Це з'ясували розслідувачі з Conflict Intelligence Team. На кадрах пронумеровані залізничні платформи з модернізованими танками Т-72. Перевіривши номер за допомогою залізничного онлайн-сервісу, аналітики з'ясували, що техніка прямує з міста Юрга Кемеровської області до прикордонної Воронезької області. Водночас до окупованого Криму перекинули псковських десантників, які воювали на сході України. В Кремлі пересування військ називають безпечним, але в Білому домі цьому не довіряють. Absolutely right, Andrea. It has been a continuing theme. Це постійна тема. Ми бачили раніше це кіно з дезінформації, яку Росія проводила в минулому у зв'язку з їхньою агресією на кордоні з Україною. Тож, безумовно, те, що ми спостерігаємо, нас турбує. І ми й далі говоритимемо про це тут, а також із нашими партнерами в Європі. Євросоюз із вами, заявив представник ЄС із закордонних справ Жозеп Борель в розмові з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою. Вони обговорили загострення безпекової ситуації на окупованих частинах Донеччини, Луганщини та в Криму, розгортання військ на українському кордоні та поширення фейків з Росії.